Письменник з найбільшою кількістю пам'ятників у світі, автор чи не першого бестселера на теренах колишньої Російської імперії, один з перших модерністів у малярстві з понад 1000 робіт. Всі ці факти про українського кобзаря Тараса Шевченка. Кобзар Шевченка вийшов у 40-му році невеликим тиражем, всього-навсього 1000 примірників, але вони розійшлися за лічені дні. І знайти цю книгу було неможливо, її перекуповували один в одного. Тобто вона була надзвичайно актуальною як в Росії, так і в Україні. Він є символом свободи на будь-якому континенті. Шевченко сучасний, він був з нами на Майдані. Він наш пророк, він людина, яка створила націю, яка дала голос цьому народові. Його вірші співають різними стилями від року до репу, а дослідники й дослідниці й досі знаходять маловивчені чи маловідомі сторінки біографії для широкого загалу. У бібліотеці імені Коцюбинського провели квест-вікторину для студентів і студенток-філологів. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все ти бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю. Нема й Бога, тільки я. Це вікторина для студентів 2-го та 4-го курсів Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка. Вона складається із 7 конкурсів. Зокрема, там будуть по біографії завдання, але також будуть ребуси, в яких будуть приховані назви творів Тараса Шевченка. У програмі також перегляд і обговорення фільму «Тарас. Повернення». Це фільм українського режисера Олександра Денисенка. От як сам режисер і автор сценарію пояснює, так появу цього фільму. От є інформація, що амністію цар підписав раніше, але Тарас Шевченко от із самого заслання був відпущений набагато пізніше, там на 3 місяці, здається. І от саме ця розбіжність у датах і лягла в основу написання цього фільму. Фільм розповідає про останні місяці Тараса Шевченка на засланні. Це в Новопетровському укріпленні у Мангістау. Це романтична драма про Шевченка, перша знята за часів незалежності. Цар звільнив мене! А я ще козак побігуті. Хочеш птахів відпустити? Хочу. За чого мене рисували? Ви помілували царем і мною.